його ось так скручуєте у цю сторону, правильно? Добре. Завдячуючи тому, що тут дуже спокійно у нас, ми маємо мирне небо в даний час над Карпатами, ми займаємося чим ми можемо займатися, чим ми маємо можливість займатися. У нас дуже багато біженців, і вони чекають, що ми їм дали якусь роботу, бо вони хочуть якось себе, знаєте, задіяти тим, чим вони можуть просто допомогти нашим солдатам, людям, які цього потребують зараз. Харків, Херсон, Біла Церква, Київ, не знаю, Дніпро, тобто з цілої України, насправді. Історії важкі, неприємні, переломні. Іноді ті вже люди, які тут є, більшість не має куди повернутися. Знаете, я вот сейчас здесь очень четко вижу людей, которые не были там, где мы, потому что они слишком закрывают двери, вот эти деревянные, и когда они струшивают снег с ног, они сильно ногами топать начинают, и это очень слышно. И вот нам вот такие звуки были слышны, то есть это просто такие глухие звуки. То есть если бы ты не знал, что это такое, то ты услышал что-то, а потом ждешь и вот так обновляешь ленту, через полчаса примерно появлялась информация, где это случилось. И ты смотришь, а нет ли там твоего дома, или дома там твоих родителей, или еще кого-то. То есть это реально очень... И в один день вот так я увидела, что мой папа успел выехать, но я вижу, что пожар прилетело в его дом. Обстрелы, вот это все началось на окраинах, город большой. А мы в самом центре города, и мы считали, что как в центр могут вообще добраться, вот это все. Ну и такая тенденция была, что действительно вот Салтовку нашу, спальные районы, где огромное количество просто домов, мирных, обычных людей, вот там именно обстреливали, вот это все было. И мы так продержались 7 дней. Нам было страшно, просто потому что если бы не ребенок, то было бы, конечно, намного легче. Но так как ребенок, мы не могли просто сесть и поехать, потому что нам нужна какая-то гарантия, что мы сможем выехать спокойно. Я пойду играть. Пойдешь играть? Иди, Зай. Пока, мам. Пока. Ты меня ловишь, как я приду? Позову тебя. Пока, мам. Пока, мысли. Пока, доченька. Вот мы выезжаем, ребенок там, отвлечен. Я смотрю в окно, и я вот в первый раз не сдерживаю слез, просто смотрю, на что похож мой город. Это действительно было очень страшно. На блокпосту нас останавливают первый раз, и у меня просто, я каждого видела этого солдата. Я рыдала так, что просто мне было их и жалко, и гордость, и просто, и меня восхищало их спокойствие, какие они... Сейчас у меня уже нет такой реакции, но тогда ты себя... чувствуешь, что эти люди тебя защищают, и что благодаря им ты вот сейчас как-то жива, да, и в город дальше не проникли, то есть благодаря им. Змінилися всі. Звичайно, що мені здається, що такий час, коли ми не могли не змінитися. Ми робимо відео короткі, поширюємо. Люди приносять все, місцеві, там яйця, муку, хто що має, олію, варення. Просто хто чим може допомогти, тим дуже під'єднуються до нас і допомагають, хто чим може насправді. Перший раз, коли ми просто запропонували робити вареники. Ми приготували 2 порції такої картоплі, вистачить. А у нас, я не бачила стільки жінок на комплексі, а це просто прийшли, і у нас весь стіл закладений людьми. І ми думаємо, боже, ми тут тісто бігом, ми просто, настільки було людей, що нам не вистачало тієї їжі, тобто, що всередину вареники, там капусти, картоплю, ми це скоренько все доготовлювали, просто бо стільки було бажаючих допомогти. Насправді ми навіть не очікували. І були дуже здивовані, бо люди так згрупувалися, люди об'єдналися, напевно, в такій біді. Смачно? От розумієте, чому у нас все буде добре і Україна неодмінно переможе? Бо зараз на фронті абсолютно усі, навіть такі маленькі, крихітні помічники. Це надзвичайно надихає.
сирники, булочки, картопляники. Ну, в принципі, все, що таке, щоб, знаєте, щось смачного поїсти, скажімо так. Якщо для солдатів, то старалися щось такого ситнішого, для діток солодшого, смачнішого. Тобто ось таке. Все, в принципі, що у кого яка фантазія, хтось щось запропонує з людей. Давайте зробимо то. Все, ми стаємо, робимо. Я верю и я знаю, что мы одержим победу. В Украине я буду до последнего, потому что потрясающая страна, потрясающие умные люди. Я начинаю разговаривать украинским языком, на украинском языке. Здесь, да, находясь сейчас на Западной Украине, для того, чтобы и в Харькове больше было украинского языка. Хотя на самом деле в Харькове люди, ну, у нас там все там на домах, везде вот на украинском языке абсолютно это все нормально. Да, как бы между собой люди в основном общаются на русском, но если кто-то общается на украинском, то наоборот это восхищение только вызывает. Вот как классно, что ты можешь сохранить украинский язык, находясь в русскоговорящем окружении. В конечном итоге все равно все будет круто и будут хотеть к нам. Точнее, никто отсюда не захочет ехать куда-то туда. И я знаю, я уверена, что так оно и будет. Я вірю в те, що ми настільки зараз сильні, ми настільки єдині, що у нас вже є перемога. У нас ті люди, які приїхали, спілкуються українською мовою. Люди, які в Харкові, в Херсоні, до того, вони спілкувалися російською. Вони перейшли, нехай не ідеально, але вони всі спілкуються і вони отримують з цього задоволення. Тому я вважаю, це вже перемога. Тобто у нас вже є перемога. Нас вже скріпило, нас об'єднало. Те, що не могли зробити за стільки років незалежності, а зараз ми дійсно єдине ціле. Тому я вірю, що за нами перемога і перемога скоро.